Запрошуємо на сцену народний художній колектив України театр пісні «Каприз» керівника Людмила Демчиши. Княгиня і князівна, козачка і шляхтянка, просвітителька і селянка, митець і вчена. В них доля України. Українська жінка вміла гордо носити корону. Княгиня Ольга, вірші Анни Канич, музика Сергія Петросяна, виконує театр пісні «Каприз». Дякую.
богиня роду, богиня моралі, наших національних звичаїв і традицій. Вона богиня пам'яті, невтомний виховник. Спасибі вам, рідні, за слово українське, за те, що вчили нас берегти гідність і честь свою. Спасибі за вишиванку, що зігріває, і за коляду, що проситься на наш поріг. Зі нами.
справді необхідно, щоб жінка була мужня. Героїні січового стрілецтва. А 75 літ тому десь далеко на Волині створилась армія УПА. І в рядах полунівців, убівців – жінки. Бо пам'ятали Шевченка науку, ти нас навчив любити волю. Для них Нічка – мати, а Ліс – батько. Караоке усяві дівчата Оксани, Наталії, Галини, Марії стали під псевдами Смерека, Бріска, Тополя. А у піснях туга, думи про долю нації, про рідну Україну. В'язанка патріотичних пісень. Шановні, підступно прийшла війна.
Земля нині здригається від болю, а люди, Господи, змилуйся, може, доволі рушила сотня, доволі, доволі. Хто ж тобі витисав щит дерев'яний? Сину Василю, сину Богдану. Дяка матерям за синів і дочок. Але війна покликала жінок, волонтери, медсестри, воїни. Про що написала юна поетеса Алі Аль-Арусі Олександра? Слухаємося у її авторську поезію. Крапає дощ. Війна за віконцем. Ми усі змокли. Чекаємо на сонце. Крапає дощ. Автомати стріляють. Ми усі змокли. Людей убивають. Крапає дощ. Навіщо нас так? Ми усі змокли. Вибухнув літак. Крапає дощ. Голе поле і міни. Ми усі змокли. Рятуємо Україну! Та ось сонце з-за хмар з'явилось красиве. Вже скінчилася війна. Кричу я щосили. Всі, хто загинули, героями стануть. В наших серцях вони не вмирають. Крапає дощ, і сонечко сяє, і увесь всесвіт веселку зустрічає. Воскресне земля, і герої воскреснуть. Крапає дощ, вже любов'ю небесна.
Thank you.
Святочна громада, на з'їзд Всеукраїнської громадської організації Союзу Українок, який відбудеться у кінці січня, надійшло подання на присвоєння звань почесна голова Союзу Українок і почесна союзянка Союзу Українок, які будуть вручені на урочистій академії загальнодержавної. Ви знаєте, що 5 жовтня Верховна Рада проголосувала постанову про відзначення 100-річчя Союзу Українок на державному рівні. І оргкомітет під керівництвом уряду буде проводити урочисту академію, на якій буде вручено оці відзнаки почесна голова Союзу Українок і почесна союзянка Українок з нагрудним знаком. Від Львівщини це будуть пані Богдана Ромішка. Прошу поаплодувати пані Богдані. Пані Богдана Курка. Прошу поаплодувати. Пані Лариса Середа. Цим званням врученням нагрудного знаку буде вручена ця нагорода. А нагороди почесної союзянки від Львівщини буде вручена пані Любові Романенко.
Авдіївки. Що ми на країні такі?
вимальовуємо образ української жінки, і кожен слухав і ніби про себе, про матір свою, про сестру, про посестру. Не повний ми сьогодні був, коли б ви не сказали, яка душа відкрита, вразлива, лірична. Все відчуває, але як в родині або на самоті сама українка співає. От послухайте, сьогодні ми разом з чоловіками. Слова і музика Ярослава Барнича, лірична пісня. Співаємо разом з ними «О Соловію». Народний вокально-просвітницький гурт «Ретро Зливанівки» щиро вітає наших слізяночок з такою гарною, круглою датою. Ми бажаємо вам міцного-міцного здоров'я, довгих-довгих років життя і здійснення найбільшої, напевно, вашої і нашої мрії – сильної, вільної, незалежної України. Отож, пісня для вас, союзнички. Я тебе.
Шановне панство, вас вітає капела бандуристів «Галичанка», художній керівник Руслана Дробот. Послухайте, та чи чули ви, як бринить бандура? Шановні пані та панове, сьогодні ми зібралися разом, щоб сказати, що в своїй хаті своя правда і сила, і воля. А жінка завжди там, де треба. Ми є, були, і будемо ми, і вітчизна наша з нами. Слова Половка, музика Брони. Україно, ти моя молитва.
Свято, де торжествує тепло, добро, надія, віра і любов, дароване вам львівське жіноцтво. Просимо мовити очільницю львівського осередку і львівської організації Союзу Українок Ксенію Базилюк. Шановні наші союзянки, гості, львів'яни, від імені всієї організації дякую за те, що ви з нами, що ви знайшли сьогодні час, можливість, бажання відзначити з нами цей великий ювілей, сторіччя з дня заснування Союзу України, найчисельнішої, найпотужнішої жіночої громадської організації не лише в Україні, але й в Європі. Ми сьогоднішні союзянки з подивом, захопленням і шаною згадуємо видатних українок. Ці жінки надзвичайно високо несли ім'я жінка, українська жінка. З усіх сил нам, наступницям, хочеться, якщо не досягти такої висоти патріотизму і відданості Україні, то хоча б на достойному рівні реалізовувати місію жінки-берегині, жінки-просвітительниці, жінки-патріотки. Від імені Львівської міської громадської організації хочу подякувати усім учасникам конкурсу за старання, допомогу, підтримку, бо без цього не було б нашого свята. Хочу відзначити, що практично всі учасники сьогоднішнього концерту – це дипломанти конкурсів, які проводяться з ініціативи нашої організації. Дуже хочу подякувати за підтримку, допомогу, в тому числі і фінансову, Львівській міській раді в особі пана Андрія Садового. Ми дуже гарно співпрацюємо і з адміністрацією міського голови, з управлінням культури, з управлінням освіти. В останній час у нас склалися такі гарні стосунки з Львівською обласною держадміністрацією в особі пана Олега Синютки. І так само вони нас гарно підтримують. За це ми їм дуже вдячні. І сьогодні так само не було би свята без нашої ведучої і режисера, заслуженого працівника культури України, пані Марії Христинич. І наостанок, ми наближаємося до надзвичайно гарних свят Різдва Христового, Нового року. Я хочу привітати усіх з цими прийдешніми святами. Бажаю усім здоров'я, щастя, віри, надії, любові. І завжди пам'ятати, що ми українці. І це звучить гордо. На цьому ми будемо завершувати нашу урочисту частину. І всіх наших гостей запрошую до фуршету, який відбудеться ось тут, в нашій залі. Дуже дякую всім.